Горів будинок та трактор. На Буковині трапилось дві пожежі. Так, в селі Черепківці загорівся житловий будинок. Про надзвичайну ситуацію на лінію 101 зателефонували очевидці. До приїзду пожежників вогонь встиг поширитись на 150 квадратних метрів. Рятувальники ліквідували займання та врятували оселю від знищення. Причиною загоряння стало коротке замкнення електромережі. Також в селі Подвірне на полі загорівся трактор. Під час роботи в транспорті виникла поломка, після чого той зайнявся. Водій намагався самостійно погасити вогонь, однак той перекинувся на стерню. Чоловік покликав ДСНСників на підмогу. Пожежу площею 3 гектари вдалося ліквідувати.